Ну, знаємо ми, що багаторічну статистику Волині, що традиційно багато карток, та волиняни. А насправді цього сезону, якщо подивитися, то Ворскла якраз лідирує за кількістю дисциплінарних санкцій. Поки що склад полтавців: 31-й Станіслав Богуш, 4-й Армен Далку, 6-й Олександр Скляр, 7-й Артем Громов, 9-й Ахмед Янузі, 15-й Денис Дедечко, 17-й Володимир Чесноков, 23-й Вадим Сапай, 34-й Євген Ткачук, 39-й Олександр Ковпак і 77-й Санжар Турсунов. Це по номерах, по розташуванню футболістів на полі. Подивимося вже буквально зараз зі стартовим свистком. Зараз ви бачите його на екрані. Скажу, що повертається до складу Артем Громов. Це така найголовніша новина. Ну і Волинь. У воротах 74-й Артем Кичак, 3-й Сергій Сімінін, 15-й Івіца Жуніч, 4-й Віталій Приндета, 13-й Артем Шабанов. Це оборона. Півзахист. 10-й Ерік Бікфалві, 7-й Валерій Федорчук, 6-й Руслан Бабенко, 93-й Флорентін Матей, 9-й Ридван Мемишев і нападник 17-й Досантос Маріотто. Василь Сачко, Віталій Кварцяний виводять свої команди на свій, ну, сказав я, третій, так, очний поєдинок, офіційний третій очний поєдинок, 3-3 і 0-0. У минулому сезоні були ще нулі, була нульова нічия на літніх зборах, які команди проводили в Словенії і в Хорватії. Зустрілися вони якраз в Хорватії, зіграли з рахунком 0-0, так що поки що лише компроміси. Василь Сачко. Робота! Багато, багато гольової користі приніс полтавцям у тому кубку як футболіст. Зараз мріє виграти його як тренер Ворскла. Перша атака під кат. Перша хороша атака, розрізна передача і прекрасний зараз під кат виконав Валерій Федорчук. Врятував команду від виходу вічнавіч Олександр Ковпак. Як завжди націлений на ворота Волині. Добре, зараз Ворскла зіграли у відборі. Передача на правий фланг атаки. Шабанов помиляється. Зараз можливість є у Ворскли зробити прострільну передачу. Провалився Шабанов. Провалився і Вадим Сапай робив передачу. От, дивіться, обікрав Сапай дуже легко свого суперника. Але передачу з лівої трошки незручно Ковпаку. Ковпак навіть у падінні не дотягнувся. М'яч дістається Еріку після рикошетів. Ерік набирає швидкість. Коробочка. Затиснули Еріка. І жовта картка. Одному з футболістів, який взяв участь у неправомірних діях. Чесноков лише ззаду там трішечки допоміг. Основну роботу брудну зробив Сандалку. Зірвав небезпечну атаку. Кілька футболістів, троє футболістів Волині, там включно з Еріком, виходили на ворота. Зараз їх значно більше, але і більше футболістів Ворскли захищається під час стандарту. Ерік вперше бере м'яч до власних ніг, але це вже ближче до його точки. Всі інші штрафні були зароблені ближче до флангу. Ерік удар по воротах, Богуш відбиває. Перший удар в площину воріт, Богуш кулаками, не ризикуючи, нікого з футболістів Волині не було, ніхто там не нападав на нього. Атака продовжується. Шабанов. Удар по воротах. Добре зльоту зараз Ерік приймав. Добре, трішки розминулися його думки з воротами. Сильний удар. Обрізка Федорчука. Турсунов. Удар по воротах. Хороший удар Турсунова. Зриває він оплески тут полтавських вболівальників поруч представників дирекції команди. Хороший удар. Прекрасний м'яч Турсунов забив у минулому турі запорізькому металургу. Олександр Скляр грає вже не перший матч. Зараз момент. Богуш бере. Прихований удар від Маріотто. В протихід Богуш намагався пустити з-під захисників. Дуже хитрий удар. Богуш правильно вийшов, скоротив кут польоту м'яча. Перший раз дозволили Маріотто пробити по воротах. Але був небезпечний момент, зараз падіння. Падіння, і там цим сигналізує Сімінін, що повинен бути пенальті. І пенальті таки ставить арбітр після того, як Бойко
подивився на лінійного арбітра. Зараз там прес пішов на суддю на лінії. Зараз сюди всі побіжать. Туди біжать команда, туди біжать запасні стюарди. Побіг Романов, четвертий арбітр. Суддя на лінії прийняв рішення. Точніше, рішення прийняв головний арбітр, але після консультації з суддею на лінії, оскільки Бойко був закритий футболістами суперника. Епізод, да, дивимося ще раз. От зараз важливий момент. Падіння відбулося. Ще раз дивіться. Ну, робіть висновки самі. Федорчук упав, відчувши дотик ноги суперника. Відчувши дотик ноги суперника ззаду, але наскільки цей дотик далку був потужним. Ну, тут підбив. Підбив далку. Видно, що ударив ззаду по нозі. От на цьому повторі чітко видно. Далку, якого вже була жовта картка. Якого вже було попередження. Зараз Бойко діставав картку, так, поки ми дивилися повтори, очевидно, дістав Бойко. Але якби показав далку, то далку вже би пішов з поля, бо в нього було попередження. Але далку перебуває на полі. Ну, це насправді другорядний зараз момент. Кому дав жовту картку? Пенальті. У Волині два пенальті в цьому чемпіонаті. В чемпіонаті і жоден не був реалізований. І перший свій пенальті забиває Волинь. Прокляття. Прокляття зняти, прокляття чемпіонату. Оскільки пенальті забила Волинь в Кубку Дніпру. А в чемпіонаті за восьмий тур це третій 11-метровий, призначений суперником Волині. І лише перший реалізований. Ерік Бікфалі забиває. На 54-й хвилині Волинь виходить вперед. Після дуже емоційного початку другого тайму. Після моменту, який викличе, я впевнений, вже викликає, і викликав, і викличе безліч суперечок. Експертну думку ви обов'язково почуєте в програмі «Про футбол» в неділю в 21:30. Кривошенко вже тут, обіграється з Баранником. Дечко. Вийшли футболісти, які більше заточені грати низом. От хороша передача на Бараніка в глиб карного майданчика. Баранік скидку під удар. 1-1. Ворскла забиває. Безмежна радість ворсклян. Санжар Турсунов зрівнює рахунок. Що там відбулося? 5 хвилин. Суперечливий момент. Будь ласка, отримуйте. Ворскла 1-1. Молодці, 58-ма хвилина. Ворскла зрівнює рахунок. Вже переслідують нічиї цих двох тренерів. Їхнє протистояння. Тут прекрасна передача, хитра передача на Баранника. І Баранник розвернувся, побачив набігаючого Турсунова. От оцініть, от Баранник подивився. І прекрасно викотив туди, куди і книжка пише, і зошити переписують. Ну і теоретичні заняття, очевидно, про це говорять. Санжар Турсунов забиває у другому матчі чемпіонату поспіль. Продовження його не забивають волинці. Прекрасний шанс зараз був. Трошки акробатики на футбольному полі. Ну, тут ножі зараз підуть. Тут, тепер вже шанси 50 на 50. Будь-хто може вирвати перемогу будь-яким одним ударом. От зараз хороша передача. І що там відбулося? Відбулося падіння, відбулося... Хапається за голову Гуменюк через те, що не вдалося пробити. Кутовий удар буде. Отут Гуменюк прекрасно передав. Трошки отримав по голові від суперника. Суддя, тим не менше, призначив за той епізод пенальті. Знаючи, і прекрасно бачачи це. Футболісти Ворскли грали акуратно з Матеєм. А з ким зіграли неакуратно? Суддя ставить пенальті. Суддя ставить пенальті, і шоковані футболісти Полтави. Шокований Далко, який і порушив правила. Ну він там, який був у епізоді, так, але чи було тут порушення правил, чи був фол? Один з найскандальніших матчів сезону. Отак у нас стартує восьмий тур, дивіться. Ззаду Далко атакував свого опонента. Ну, підштовхнув, так, як це завжди буває в карному майданчику. Ну, але
Невже та штовханина заслуговувала на призначення 11-метрового? Фантастика просто. Просто. Неймовірно. Ще один пенальті. Ще один пенальті для Волині. Потужного удару. У нас емоції, шквал емоцій. Просто зараз до небес злітає. Неймовірний фінал сьогоднішнього матчу. Маріотто, ну, то, що він жовто заробить, це зрозуміло, але як якими будуть наслідки по всім цим епізодам? Зараз момент, почекайте, у Ворсли! Можна зрівнювати рахунок! 2-2! 2-2! 2-2! Ворсла забиває ще раз. Денис Дедечко обігрує оборону, обігрує вратаря і дуже холоднокровно кладе м'яч в кут. Ну, фінал. Ну, фінал. Значить, фінал. Дивіться ще раз, знову передачі, обманули передачею вглиб. Дедечко виграв свою дуель у Жунича, ще й поміж них захиснику відправив цей м'яч. Подивіться, поставив корпус, прикрив. Точнісінько так само Динамо обіграло оборону Волині у одному з м'ячів попереднього туру. От не пройшло через висоту, не пройшло верхом, стало низом обігрувати оборону. І от низом знайшли цю шпаринку, другу шпаринку. Дедечко ще обіграв Кичака. 2-2. Спробувати пробити головою, можливо, після стандарту. Це Новак, це трішечки висоти, трішечки габаритів. Скоро удар. Можливо, останній за сьогодні Матей. Подає подачу, удар головою не відбувається. Можна ногою пробити. Бовж забирає в руки. Він стояв там, де потрібно.